Інформація щодо ліквідації наслідків негоди на території Закарпаття станом на ранок 24 червня. Внаслідок зливових дощів та підняття ґрунтових вод на території Раківського району Закарпатської області відбулось підтоплення 70 дворогосподарств. Про це повідомляє УДСНС. Наразі до рятувальників Закарпатської області повідомлень від громадян щодо необхідності допомоги їм у відкачці води з підтоплених дворогосподарств не надходило, однак вони працювали всю ніч. Загалом було відкачено понад 21 тисячу кубічних метрів води з 20 підвальних приміщень, здебільшого це селище міського типу Ясіня Рахівського району і санрайонний центр. З інших дворогосподарств вода зійшла самопливом. Наразі залишаються підтопленими лише 40 гектарів сільськогосподарських угідь на Хущині. Однак вода вже поступово сходить і там допомоги у відкачці води там не потребується. Щодо ділянок доріг, які були підтопленими внаслідок виходу річок за межі корінних берегів, то там проїзд забезпечений на цих 5 ділянках, де було рух заборонено. На тому відрізку шляхи, де відбулася руйнація дорожнього полотна, це присілок Ківелів між населеними пунктами Кваси та Ясіня, автошляху державного значення Мукачево-Рогатин-Львів, там здійснюється рух, однак обмежений у одній смузі руху. Зараз у нас в готовності перебувають понад 200 рятувальників. В соцмережах краяни активно діляться відео з наслідками стихії. Тут і велика вода, і сходження селевих потоків, і обвали доріг. Буквально кілька годин тому з'явилися кадри проваль на автошляху Мукачево-Рогатин біля селища Ясіня. Але, як відзначила речниця УДСНС, рух тут не заблоковано, водії використовують одну смугу. Крім того, є вже відео підтоплень з висоти у селі Луг та селищі Великі Бичків, видовище Моторошні. Більше про ситуацію розкажемо у вечірньому випуску новин.